Раз, два, три, четыре, пять. Вышел зайчик погулять. Як нам бути, що робити? Треба зайчика зловити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Як нам бути? Як нам бути? Що робити? Треба зайчика зловити. Давай ще раз. Раз, два. Давай, сидели два медведя на тоненьком суку. Один взбивал сметану, другой молол муку. Раз куку, два куку.